Нещепленим чиновникам та педагогам від сьогодні на роботу зась. Боротьба за центральний сквер триває та новий завод у Кропивницькому. Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Невакцинованих працівників освіти від сьогодні не допускають до роботи. Такий наказ затвердило Міністерство охорони здоров'я України. Повернутися до роботи працівники зможуть після щеплення першої дози вакцини від коронавірусу або ж з довідкою про протипокази. Це зробили для того, аби убезпечити всіх учасників навчального процесу від ковіду. Скільки педагогів не вийшли на роботу на Кіровоградщині, Ірина Вернигура з'ясовувала. Вчителька 17-ї школи Світлана Щербина не вакцинована, втім, на роботі, адже має протипокази до щеплення. У мене стан здоров'я не дозволяє це робити за призначенням лікаря. Тобто у вас є довідка? Є довідка, є довідка від сімейного лікаря, що мені не можна вакцинуватися, і протипоказання. 17 та 32 кропивницькі школи у вересні були з найменшою кількістю вакцинованих вчителів. Сьогодні, кажуть, всі колеги на роботі, окрім тих, хто на лікарняному. У нас у закладі 114 працівників, 111 отримали вакцинацію. Один приніс тест ПЛР на 72 години, один приніс протипоказання, що після хвороби 14 днів не має права вакцинуватися, і один працівник лежить в лікарні. У міськраді повідомили, що у Кропивницькому від роботи відсторонили 56 освітян. Із 17 шкіл, 11 садочків та 3 позашкільних закладів. З 1 листопада всі вони отримали попередження, тому сьогодні на роботу не вийшли. Але серед цих 56 працівників є ті, хто перебувають у відпустках. Тобто, можливо, вони вийдуть і нададуть такі документи, тому їх кількість зменшиться. А скажіть, будь ласка, університет працює, чи ви зараз на дистанційному? Дистанційно, так. Льотна академія, педагогічний та технічний університети наразі на дистанційному навчанні. Там відсторонюватимуть невакцинованих педагогів, як тільки відновлять очне. У льотній академії 10 нещеплених працівників. На сьогоднішній день із представників науково-педагогічного складу льотної академії вакциновані майже 94%. Якщо брати всю академію загалом, а це і аеродромні служби, і служби, які забезпечують роботу літаків, і авіаційно-технічна база, тобто це великий комплекс, то наразі нам дали інформацію про вакцинацію близько 78%. Відповідно, ті 6%, поки вони не принесуть документи про вакцинацію, вони є відсторонені. Всього на Кіровоградщині відсторонено від роботи 541 працівник освіти. Найбільше в Благовіщенській та Долинській громадах. Повернутися до роботи освітяни зможуть одразу після першого щеплення. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 12 держслужбовців також відсторонили від роботи через відсутність вакцинації. Це працівники обласної державної адміністрації та 4 райдержадміністрацій. Про це повідомив керівник апарату облдержадміністрації Павло Топчій. Серед 540 працівників Кіровоградської облдержадміністрації у нас лише 4 осіб не вакциновані. Всі вони з сьогоднішнього дня відсторонені від роботи на підставі відповідної постанови Кабінету міністрів. По районам у нас ситуація наступна. У Голованівську це один працівник, і він відсторонений. В Кропивницькій РДА теж один, і по 3 в Новоукраїнській та Олександрійській РДА. Невакциновані кропивничани сидітимуть вдома, як тільки Кіровоградщина опиниться у червоній зоні. Про це заявив Андрій Райкович, кропивницький міський голова. Той, хто не провакцинується, не зможе скористатися громадським транспортом чи відвідати будь-які комунальні заклади чи заклади харчування. Також невакциновані не допускатимуться до роботи державних та комунальних установ. Тим часом головна санітарна лікарка області зазначила, що поки що Кіровоградщина залишається у жовтій зоні, підстав для переходу в червону немає. Будемо дотримуватись правил. Врятуємо життя людей. А тим самим врятуємо і застабілізуємо нормальні соціальні стосунки, громадські стосунки, виробничі стосунки наших людей, наших містян. Ситуація напружена, але вона контрольована. Своєчасне виконання протиепідемічних заходів, воно дає свій ефективний результат. Будь ласка, щеплюйтеся, і тим самим ми втримуємося в жовтій зоні, і досягнемо колективного імунітету.
Четверо людей померло від COVID-19 за минулий тиждень в Олександрії. Всі були невакциновані. Загалом ситуація із захворюваністю погіршується. Наразі у місті 327 хворих. На стаціонарі в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні лікується майже півсотні осіб. З них більше, ніж половина – це жителі сусідніх громад. П'ятеро підключені до апаратів ШВЛ. Зросла і кількість пневмоній. Число хворих становить понад 400 осіб. Тому медики наголошують на імунізації – у центрі масової вакцинації та у пунктах щеплень, яких на Олександрійщині майже два десятки, наявна вакцина CoronaVac, AstraZeneca, Pfizer чекають надходження Moderna. Ми вже перетнули межу 30% вакцинування, тому я думаю, що все-таки люди, можливо, да, хтось це вважає тиском, для мене це все-таки функції держави по забезпеченню епідемічного благополучного стану населення і ті заходи, які вживалися і з перевезенням, і з роботою в закладах, які попали до переліку професій, які першочергово повинні пройти 100% вакцинування, вони далися в ознаки і на сьогодні ми в межах 500-600 чоловік щодня вакцинуємо. Відбулось друге підготовче засідання щодо забудови центрального скверу. В суді екоактивісти вимагають розірвати угоду оренди між міською радою та орендарем скверу, аби товариство «Укрсфера» не спилювало дерева та не будувало там заклад харчування. На суд з'явилися всі сторони справи. Після перевірки поданих документів суддя призначив дату першого засідання по суті на 8 грудня. Тим часом у центральному сквері почали спилювати дерева та демонтувати тротуарні плити. Екоактивісти вважають, що розгляд справи затягують навмисне, а початок робіт у сквері називають незаконним. Ми просили в заяві про забезпечення позову, щоб на момент розгляду судової справи в суді, щоб не відбувалося ніяких робіт в сквері, тому що це якби, ну, суперечить законодавству. Ну, але незважаючи на це, там роботи вони вже почали, очевидно, поспішають кудись. Пінопласт виробляють у Кропивницькому. Сучасне виробництво будували 4 роки. Це перший такий завод, збудований та спроєктований з нуля на Кіровоградщині. На підприємстві вже працює 40 людей. Кількість робочих місць за рік підприємці обіцяють збільшити до 120. На відкритті сучасного виробництва побувала Марія Тарасенко. Виготовлятимуть на заводі білий графіто-наповнений пінопласт для зовнішнього утеплення будівель. Сировину беремо на вспінення. Сировина вспінюється, відстаюється, це є дуже коротко, відстаюється, далі формується на блокформі. Після того, як сформували, готові блоки потрапляють на склад блоків, де також відстаюються декілька днів. Використовують і утеплюють ними, і в підлогу ложать. Також беруть на різні вироби, щоб вирізати там. Далі це графітовий пінопласт. У нього головна його різниця від звичайного, що він на 20% краще держить тепло. Тобто він коштує дорожче, але більш вигідний. Виробництво заводу безвідходне і екологічне. Наразі тут працює 40 людей. За рік штат на підприємстві планують збільшити до 120 осіб. Податки підприємство вже сплачує до місцевого бюджету. Запуск виробництва вже майже на старті. І, в принципі, ми будемо готові вже в новий сезон. Це з весни вже виходить на повний обсяг виробництва. Всі залишки із пінопласту або відбракований пінопласт, він йде на повторну переробку і знову-таки не погіршуючи якість самого, ну, кінцевого виробу. Пінопласт Кропивницького доставлятимуть в Одесу, Херсон, Харків, Дніпро, Чернігів та Суми. Це у нас встановлено найсучасніші обладнання, яке сьогодні виготовляється в Європі. І потужність в місяць ми вже можемо виготовляти 150 тисяч метрів квадратних продукції в місяць. Через рік ми плануємо встановити ще одну лінію, тобто ми подвоїмо об'єм, це буде 300 тисяч метрів квадратних утеплювачів в місяць. Кропивницький став найвигіднішим місцем розташування для сучасного виробництва в Центральній Україні. Це свято в нас, тому що в економіку області влились нові інвестиції. Наші люди отримали роботу. Це для нас дуже знаково. Дякуючи власникам, я хочу сказати, що до подяки, я вам кажу, що вам поталанило.
Ви вибрали найкращу територію. Старт виробництву дали, натиснувши символічну червону кнопку. Два, один, запуск! Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Пізнання Всесвіту. Стінопис з такою назвою зобразили на паркані поруч із Козачим островом у Кропивницькому. Це вже сьомий мурал у рамках проєкту «Стінопис КР». Вихідними над муралом працювали три олександрійських художники. Зобразили жінку з немовлям поряд планета Земля у Всесвіті. Зображення яскраве, привертає увагу перехожих. На матеріали витратили більш як 3000 гривень. Кошти зібрали ініціатори проєкту. Матуся, я ж тут берегиня, заступниця Всесвіту, і немовля під своє немовля підводить під об'ємну модель Всесвіту. Образ з лівої частини на глядача, який спостерігає, і в усьому цьому шляху він спостерігає, наглядає, долучається, ну, супроводить якби дитину до цієї об'ємної моделі Всесвіту. Для фінансування проєкту «Стінопис КР» ми створили донат-портал, на якому кожен кропивничанин або гость міста, чи просто людина, яка не байдужа до мистецтва та вуличного мистецтва, зокрема, може долучитися, допомогти фінансово саме на матеріали, тому що цей проєкт є соціальним і здебільшого волонтерським, тобто художники не отримують кошти за свою роботу зовсім. Зариблення інгулу. Вихідними на Новомиколаївському пляжі в річку випустили 300 кілограмів риби. Зариблення влаштувало об'єднання рибалок «Флагман». Випускали у водойму і коропа, і амура, і товстолоба. За процесом спостерігала Марія Тарасенко. Щойно привезений мальок плюскається у бочці. Там його 330 кілограмів. Це близько 3000 рибин. Це амур. Отака рибина. Це амур. Це амур. А це товстолоб. Бери, не бойся. И вот такого подходи к водичке. Вот так. Водичке? Вот так аккуратно. Нагинай. Після великої риби в інгул почали запускати малька. Його середня вага – 40 грамів. Загалом на зариблення витратили 20 тисяч гривень. Листопад, кажуть рибалки, найкращий для цього час. Вот, соответственно, вот эта риба, такая как карп, амур и толстолобик, это рыбы, которые очищают воду, да, и они всегда нужны в наших водоемах, их недостаточно. Поэтому мы их и зарыбляем. Нам эту рыбу разрешили зарыблять. Я считаю, что это наиболее правильная инвестиция в наши водоемы. В інгулі можна спіймати щуку, судака, сома, білого амура, карася. Її сюди запускали минулі роки. Аби її кількість не зменшувалася, деякі рибалки не забирають улов додому. Я почти всю рибу випускаю назад. Ну, тобто рибу можна купити, піти на базарі. Ми в рибалку ходимо не для того, щоб поймати і вдома її пожарити, для того, щоб отримати удовольствие. І у мене є син, і багато дітей, які влюкаються рибалкою. Хочеться, щоб вони в дальнейшем теж поймали рибу. Прийшли на річку, яка у нас в місті, щоб тут була риба, і теж отримали удовольствие. А вже наступного року рибаки планують запустити сюди вдвічі більше риби – 600 кілограмів. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Пам'ятайте, ловити рибу можна не більше 3 кіло. Бережіть природу. Я бажаю вам затишного вечора. Далі про погоду розкаже Марія Тарасенко. Залишайтеся з вітром. Холодно. Так коротко можна описати погоду, що чекає нас цього тижня. У вівторок, 9 листопада, буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме 3-8 градусів тепла. Вночі знизиться до плюс 1, плюс 6 градусів. У Кропивницькому в день очікуємо від 6 до 8 градусів вище нуля. Вночі 3-5 градусів тепла. Одягайтеся тепліше і бережіть себе. До нової зустрічі!